Загадки, казки, розмальовки, книжки-пазлики та дитяча поезія. А ще інструкція з писанкарства. З нагоди тижня дитячої книжки у Івано-Франківську презентували книжково-іграшкову серію «У затишку родинного тепла». У ній 12 видань. Усі вони барвисті та цікаві. У авторки поетичної збірки Ганни Дорошенко чималий творчий доробок. Пише зазвичай для дорослих. Утім, має понад 20 дитячих книг. Серію видань «У затишку родинного тепла» письменниця порівнює із феєрверком. Вирішили презентувати дітям напередодні Великодня, аби діти краще і глибше могли пізнати глибину і дивовижність найвищого такого дива українського духовного світу, як писанки. Ми залучали до роботи над книжечками кращих художників України. Першу дитячу серію про писанку побачать вихователі івано-франківських дитсадків. Про традиції писанкарства та святкування Великодня саме вони розповідатимуть своїм вихованцям. Яскраві подарункові набори отримують усі міські школи та дошкільні заклади. Для того, щоб в дитячих садочках могли показати дітям, що таке писанка, що таке українська традиція, що таке Великдень. Дітей треба привчати з самого маленького віку, з дитячого садочка. Власне, ці набори книжечки, вони і спрямовані на дітей дошкільного і віку першопочаткових класів. Ірина Тимчишин, Олександр Литвиненко. Новини на Вежі.